Його звуть Тайфун Майсак. За останню добу він наробив багато лиха. Призупинене авіа та залізничне сполучення. Перекрито близько 100 доріг. Повінь в східній частині Північної Кореї. Перебої з електропостачанням на південному заході Японії. Східна частина півкулі постраждала від Майсака, одного з найсильніших тайфунів за останні роки. Тайфун Майсак налетів на Корейський півострів вранці 3 вересня. Швидкість вітру становила 140 кілометрів на годину. Більш 2000 людей були евакуйовані. Близько 120 тисяч будинків залишилися без світла. Через тайфун у Тихому океані біля берегів Японії затонув грузовий корабель «Gulf Livestock One». На борту було 43 члена команди і 5800 корів. Майже всі зникли безвісті. Японській береговій охороні вдалося врятувати лише одного моряка. Він був у рятувальному жилеті у відкритому морі. А це вже російське узбережжя. Тут теж побував супертайфун Майсак. Він залишив у регіоні серйозні руйнування. Повалені сотні дерев, хвилі розмили причали, пошкодили міську інфраструктуру. У Приморі був введений режим надзвичайної ситуації. Після Росії тайфун налетів на Китай. Вітаю, друзі, з вами секретні матеріали. Надзвичайна подія на Полтавщині. Горить місцеве сміттєзвалище. Більше 2 гектарів палаючих відходів викидають в повітря тонни важких речовин, які змінили якість повітря до непридатного. Рятівники роблять все можливе, але поки погасити пожежу вдалося лише на маленькій ділянці. Місцева влада рекомендує не відкривати вікна, використовувати маски та проводити вологі прибирання приміщення. Сподіваємось, що вогнеборці подолають це лихо найближчим часом. Найдорожча жіноча сумка в світі «Hermès» за 10 тисяч євро знайдена у Верховній Раді. І не в аби кого, а в Лариси Білозір. Вона невістка відомої всім Оксани Білозір, куми Петра Порошенка. Але то вже таке, адже сюжет про сумку. Модний скандал у парламенті. Народний депутат Лариса Білозір прийшла на пленарне засідання з шкіряною сумкою. Один в один, схожа на модель французького дому «Hermès». З сумками цього бренду також можна побачити Меланію Трамп, Вікторію Бекхем та Леді Гагу. За версією журналу Forbes, сумки «Hermès» – найкраща інвестиція в майбутнє. Адже коштують вони шалених статків. І з кожним роком тільки дорожчують. Вартість моделі, що висить на руці у народної обраниці, стартує від 10 тисяч євро, тобто 320 тисяч гривень. А може коштувати ще дорожче, адже у декларації Лариси Білозір про такий коштовний аксесуар жодної згадки. А це вже не просто модний вирок, а справжнє порушення закону. Політик, він має сповідувати скромність. Це інтерв'ю зняте минулого року. Тоді парламентарку також звинуватили у любові до розкоші. І заскочили сумкою один в один схожою на Діор за майже 3 тисячі євро. Слухайте, що ви з цими сумками до мене? Вже було публікація, ніби в мене дорогі сумки. Ні, в мене абсолютно нормальні. Я вважаю, що політик, він має сповідувати скромність. Це вербена, українська марка. А пізніше з французькою сумкою «Сен-Лоран» за 56 тисяч гривень. Та в сукні за майже 30 тисяч гривень, при зарплатні – у 40. Але все це квіточки порівняно з червоною «Hermès», продавши яку, можна купити, наприклад, новеньку «Тойоту Кемрі». Але їздити депутату і так є на чому. Адже у декларації Білозір зазначені BMW X5 та Lexus RX200T. 4 квартири, 5 земельних ділянок та годинник Breguet за 120 тисяч гривень, записаний на чоловіка. Після набутого резонансу народна обраниця відповіла у соцмережі. Та скинула квитанцію, написану від руки, що ще більше розлютило коментаторів. Вартість сумки – 7 тисяч гривень. Купувала у Вінниці.
Фото товарного чека від руки дуже потішило. У мене в магазині канцтоварів поряд з домом такі пачками продаються. Ніяк не можу зрозуміти, ну на якого таскати у ту раду такі дорогущі сумки? Це ж не Каннський кінофестиваль. Якщо це не фейк, то в будь-якому європейському парламенті вилетіла б з позором. А якщо фейк, то удвічі ганебніше. А це той самий магазин у Вінниці. Тут і справді можна знайти кросівки Balenciaga за 3780 гривень та туфлі Valentino за 800 гривень. У вас асортимент – це все репліки, да, коклівний тут? Чи... Ні, це... ні. Завозять товар такий, як і усюди. Не претендуємо ми на бренди. Тут Ларису Білозір добре знають. Вона до нас заїжджає, одягається часто. Фотографії. На фотографії, яку мені прислали, вона в сукні за 900 гривень. У нас тут на знижці куплене, розумієте? Тому просто смішно. Воно просто смішно. Кажуть, сумка, що спричинила стільки галасу, і справді куплена у них. Вона покупала сумку? Вона ще мене попросила відразу виписати чек, тому що вона говорить, причепляться ж, обов'язково. В Одесу поїдьте, цих сумок там валом, схожих на Ермес. А от навіщо нардеп провокує всенародне обурення у Раді, невідомо. Адже давати нам коментар депутат відмовилась. В будь-якому разі, оригінальність такого незадекларованого аксесуару тепер мають перевіряти спеціальні органи. Нелегальний бізнес для малолітніх дітей, який кришують неповнолітні діти. Звучить дивно, але в Україні і таке можливо. Що це за бізнес та як дорослі самі допомагають розвивати нелегальний ринок дитячої праці в нашому сюжеті. Купюра за купюрою. Денному заробітку цих підлітків позаздрить будь-яка прибиральниця офісу чи звичайна санітарка. Скільки ми за день отримуємо? Я максимум 285 заробляв. А в мене більше. 300 вже було. Кожному з них від 7 до 14 років. Працюють злагоджено. Тільки-но автівка з'являється на парковці, оцінюють статус її володаря та на випередки біжать допомагати припаркуватися. Вказують на вільне місце. Сентиментальні водії за такий сервіс сплачують гроші. Фіксованого прайсу не існує. На камеру одному з водіїв хлопець зізнається, беруть, хто скільки дасть. Хто скільки дає? І скільки? Хто 5, хто 10. На такий спосіб підробітку на літніх канікулах ніхто б і уваги не звернув, якби не помітили, що частину грошей в дітей забирає більш старший керівник неповнолітніх паркувальників. За дітьми закріплено ділянки парковки і кожен знає своє місце. Сплачуємо одному дяді за те, що ми тут паркуємо. І скільки? В день? Щотижня малі мають сплачувати своєму начальнику від 20 до 40 гривень. Тільки за таких умов найманці допускаються на робоче місце. Друг Сашко сказав, що можеш по 200 сплачувати. Поділили парковки, де є місця. Так званого керівника, яким виявився 16-річний Сашко, на парковці немає. Приходить за грошима раз на тиждень, по суботах, розповідає його підлеглий Максим. Мені друг Сашко запропонував роботу – паркувати автівки. Сашку 16, мені 15, я сплачую. Сам послідовник Шури Балаганова, Сашко також неповнолітній. Телефоном розповів, як вигадав схему з працевлаштування дітей. Я начальник, його друг. Я керівник і друг мій керівник. Ми працюємо, а вони заробляють гроші. Те, що вони працюють, ми самі вигадали. І вони нам по 30 гривень дають в суботу та неділю. А в будні вони працюють і нічого не віддають. Співробітники торгівельних центрів неодноразово намагалися припинити такий підробіток. Однак, кажуть, самотужки впоратись з дітьми не вдається. Це хлопці місцеві з сусідніх дворів. З ними ніхто не може впоратися. Ані охорона, ані ми. Постійно спілкуємося з ними на цю тему. По великому рахунку посилають. Поліція тут постійно. Навіщо її викликати? На цій парковці трафік чималий. Мешканці міста з'їжджаються одразу до двох торгівельних центрів. Встояти перед проханням дітей дати грошей вдається не всім. Лише деякі такий сервіс ігнорують. Ну, ми проїдемо.
Ми проїхали, вирішили не звертати на це увагу. Я так розумію, це в них такий бізнес. Я у шоці. Справа в тому, що, судячи з усього, батьки працюють і не знають, чим займаються їхні діти, скоріш за все. В ювенальній поліції кажуть, що не отримували жодної заяви щодо дій цих неповнолітніх. Спеціальний рейд по таких ось місцях підробітку планують в службі по справах дітей. Тут кажуть, малих провокує на такі дії відсутність батьківського контролю та заохочення з боку самих водіїв, які дають дітям гроші. Виявилося, це не єдине місце роботи неповнолітніх. Із заявою про те, що похорона ще одного запорізького закладу не дозволяла дітям вести такий бізнес, вже звернулися до його керівництва в Києві. З наступного тижня мають виїхати з рейдом і на цю парковку. Якщо разом з їх охороною ми не будемо боротися для того, щоб не створювати умови для цих дітей, щоб вони могли там перебувати, то це буде постійно. Якщо нам вдасться все-таки відловити цих дітей, і з ними поспілкуватися. Я вважаю, що обов'язково їх треба все-таки затримати. Ми обов'язково викликаємо наразі батьків, проводимо бесіду. Вони підписують попередження про невиконання батьківських обов'язків. Якщо батьки не нададуть документів, обов'язково ця дитина буде доставлятися до Центру соціальної психологічної реабілітації. За законом, працевлаштовувати дітей мають право лише по досягненні 16-річного віку. Офіційно працювати підлітки можуть з 14, однак лише за згодою одного з батьків чи у вільний час від навчання. Відповідальність за неофіційне залучення неповнолітніх до праці можуть нести як організатори такого бізнесу, так і батьки-заробітчан. Яскраві кадри спецоперації СБУ та Нацполіції на Галицькій митниці більше схожі на бойовик. Митників-хабарників та їх партнерів-брокерів, як кажуть, затримали на гарячому. Спецоперація, яку протягом року вели правоохоронці, викрила схему з розмитнення автомобілів із заниженою вартістю, яка нанесла збитків державі на 94 мільйони гривень. Силовики кажуть, що під час слідства їм вдалося зафіксувати отримання митниками хабаря у 400 тисяч гривень. Головному організатору вже пред'явили звинувачення, інші – на черзі. Сезон збору врожаю в розпалі не тільки у фермерів, а й у рекетирів. У Дніпрі поліція затримала групу бандитів, які силою, погрозами та навіть підпалами вимагали у місцевих фермерів долю з заробітку. За право спокійно жити та працювати вони вимагали 4 мільйони гривень. Була затримана група злочинців, які здійснювали вимагання грошових коштів з фермерів Слонянського району Дніпровської області. Так, злочинці шляхом залякування підприємців, а саме обстрілювали фермерські споруди, підпалювали прилеглу територію, вимагали гроші за невтручання в господарську діяльність останніх. Якщо ви родич впливового політика, навіть з минулого, то ніколи не залишитесь без роботи. Навіть якщо вас в минулому звинувачували в хабарництві. Сестра екс-спікера парламенту Андрія Порубія по такій схемі стала заступником львівської податкової. І пояснити своє призначення нашим журналістам так і не змогла. Деталі в сюжеті. Сірий Сітроен кружляє вуличками Львова. Наїзди на бровку та небезпечні обгони. Диви, що чуди. Екіпаж цього авто вперто не хоче потрапити в наш об'єктив. Стань! Тож, хто вони такі? Це авто належить не якомусь там злочинцю, а Олені Парубій. Це сестра екс-спікера парламенту та народного депутата від Європейської солідарності Андрія Парубія. Ми були змушені чекати її під будинком, ганятись за нею. Встань! Та шукати її у будівлі Державної податкової служби.
Але попри усі наші намагання, ця чиновниця не погодилась надати нам коментар. Я вже, бачите, як довго вас я мурижила. Вона відмовляється дати коментарі. Вона дуже емоційна, щира жінка. Вона така, ну, вона розгублена дуже. Що так розгубило Олену Парубій та чому ми звернули на неї увагу саме зараз? Дивіться тільки сьогодні. Ця новина облетіла увесь інтернет. На початку серпня Олену Парубій призначили цілим заступником начальника головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Все б нічого, якби не одне велике але. 8 років тому на Олену Парубій була заведена кримінальна справа по факту хабарництва. Її звинувачують в тому, що вона отримувала хабар 2000 доларів. Ці гроші сестра Андрія Парубія вимагала та отримала зі спільниками за непроведення перевірок. Він це пояснював по-своєму. Я розцінюю ці питання, цю ситуацію виключно як провокацію, як політичну репресію, спрямовану особисто проти мене. Справа розвалилася в суді, а під час президентства Порошенка Олена Парубій знову запрацювала. І можна здогадатись, чому. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Після реформи ДФС Олена Парубій була звільнена, але байдикувала недовго. Ми живемо по закону і стараємося, щоб для всіх було рівні умови. Це начальник головного управління ДПС у Львівській області Ігор Комендат. І це він особисто делегував Олену Парубій собі у заступники. Я прийняв це рішення, я несу за нього відповідальність. На відміну від своєї заступниці, комендант без зайвих запитань погодився на інтерв'ю. Пане Ігоре, Тарас, так, дуже приємно. Але під час розмови він серйозно плутався. Спочатку комендант запевняв, що нічого не чув про корупційний скандал довкола Олени Парубій. Вас не насторожувало те, що вона була свого часу в корупційному скандалі замішана? Ну, не насторожувало, по-перше, тому що такого інформацію не володів. Однак пізніше таки зізнався, що вже ж про це знав. Можливо, щось так і було, але документальне підтвердження цього ми не знайшли. І у виправдання свого кадрового рішення показав довідку про несудимість Олени Парубій. У мене є довідка для прийняття на роботу, бо то, що в неї немає судимості. Ми придивились до цієї довідки та помітили, що вона, увага, видана у 2015 році. Тобто Олену Парубій фактично незаконно призначили на солідну посаду, керуючись застарілим документом п'ятирічної давності. Ми живемо по закону і стараємося, щоб для всіх було рівні умови. І голова ДПС Олексій Любченко чомусь заплющив на це очі. Ми розмовляли, документального підтвердження ми не знайшли. Після цього якось зовсім смішно звучить наступна фраза про відомого брата політика. Увага! Я точно не знайомий з братом, щоб все було зрозуміло до кінця. Та скептичність до самої профпридатності Олени Парубій. Чи ви вважаєте, наприклад, її таким спецом-фахівцем, що крім неї на цю посаду у Львівській області ніхто не може мітити? Ну, ні, звичайно. Ми відправили запит до голови ДПС Олексія Любченка із проханням переглянути законність призначення Олени Парубій в органи Державної податкової служби. На велике прохання самої Олени Парубій ми також надіслали запит і їй. Не слідкуйте за мною, дивіться, будь ласка, за мною. Якщо ви маєте до мене якісь питання, будь ласка, дайте мені письмовий запит. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.